Василя Хоменка на час розгляду справи жовтневий райсуд Маріуполя залишив на волі. Нагадаю, його звинувачують у завідомо неправдивому повідомленні про загрозу загибелі людей. Покарання за цією статтею – до 5 років позбавлення волі. Чоловік наприкінці грудня приніс на апаратне засідання Слов'янської міськради 3-літрову банку з написом «Ртуть». Замість небезпечної речовини там був пісок. Підтримати Хоменка на судове засідання до Маріуполя приїхали близько 100 людей. Більше подробиць розповість Ганна Котихова. Слов'янського активіста Василя Хоменка звинувачують у неправдивому повідомленні про загрозу для здоров'я та життя людей. На апаратну нараду Слов'янської міської ради він приніс банку з написом «Ртуть». Сьогодні у Маріуполі триває судове засідання з обрання йому запобіжного заходу. Підтримати його зібралися активісти з усієї області. Це і мешканці Слов'янська, і Маріуполя, та інших міст Донеччини. Приїхала підтримати нашого пана Василя. Я сама лично була в цьому підвалі і бачила скопище цих ламп ртутних. Я тільки за те, що він дійсно в це вмішався і робить, щоб було все це вивезено. Але після того, як це случилось, все-таки у нас ртуть вивезли. Ну, це не тільки в селу Славянське. Ви розумієте, це по всій країні. Коли у нас показують по всій країні, на мусорки вивозять ртутні лампочки. Це дійсно так було. З 2014 року на лежала в подвалах. Я сам, у меня жена активистка, это в больнице Ленина, и у меня соседка там работает, и она уже еле ходит после вот этих вот всех онкологий. Ці люди їхали зранку автобусом та автівками зі Слов'янська. За словами керівника громадської організації «Слов'янська Січ» Василя Хоменка, їх 40 хвилин не пропускали через блокпост на в'їзді в Маріуполь. При этом они пропустили пару автобусов других, совершенно без проверки, и начали проверять именно наши автобусы, наши машины, и сказали, что у них на время проверки на каждого человека они имеют право 15 минут. Но в связи с тем, что они остановили нас одновременно, получилось, что уже последние люди не 15 минут провели на блокпосту, а 40 минут. Я считаю, что это нарушение. До зали суду Хоменко так само приніс 3-літрову банку. Замість напису «Ртуть» написав «Для особливо лякливих». Вот хочу обратиться з пустими банками. Вот здесь вот тоже была совесть, наверное. Будем выпускать ее. Кому надо, берите быстрее. Оставим немножко для суда. Засідання з півгодинною затримкою розпочалося о 12:30. Прокурор вимагав призначити Василю Хоменку домашній арешт на 60 діб у нічний час. Ми настоюємо про обрання запобіжного заходу стосовно підозрюваного вигляду домашнього арешту у нічний час з 22 години до 6 ранку. Було визначено, що там не було ртуті не під час засідання, а вже після проведення експертиз. Як було встановлено під час досудового розслідування, банка була закрита зі всіх сторон, обмотана фольгою, і не було видно, що знаходиться в указаній банці. Звісно, хуліганство, іменно стаття, як завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеки життя осіб. А в даному випадку безпеки життя іменно в тому, що була евакуація населення, яке знаходилося в городському совєті, срив, звісно, оперативного совіщання. Нарада проходила дуже в спокійній обстановці, не було ніякої паніки, і вона закінчилась, почалась і закінчилась, і не було ніякої загрози життю, і не було необхідності евакувати людей. Суд прокуророві відмовив. У задоволенні клопотання слідчого управління Головного управління області Райкова про стосування запобіжного заходу від домашнього арешту відносно Хоменка Олексія Олександровича, 19-го 6-го року народження, відмовити. Наступне слухання у справі Хоменка відбудеться вже у Слов'янську. Дата поки невідома. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко. Події.